для мене ця движуха прям екшн. Ну, пах-пах, перестрелки, прильоти, штурмові дії. Яйца есть, надо собирать раму и идти воевать. Ну надо делать, за тебе цю роботу ніхто не зробить. Короче, вообще я работаю в криптовалюте. Сьогодні ми їдемо на Куп'янський напрямок, і людина, з якою ми сьогодні спілкуватимемося, має дуже милий позивний, його звати Умка. Але те, як він проявляє себе в боях і те, що про нього кажуть побратими, це абсолютно про такого сильного, потужного бійця, яким, напевно, варто захоплюватися. Це право кожного вирішувати, як називати того чи іншого військовослужбовця, чи ту чи іншу людину. Наша справа – показати його вам. Основна емоція, яка мене преобладає, це страх. Ну, типу, з ним треба працювати. Тобто, особливо, коли в тебе під боком стоять твої рідні побратими, я зазвичай на будь-якій движухі стараюсь держатися свого другого номера, бо ми з ним длительний період тренувань працювали в парі, в двойці. От, він зараз 300-й. І от коли ти розумієш, що возле тебе стоїть чоловік, з яким ти там можеш нормально куражитися, якось починаєш працювати зі своїм страхом, і тоді починається екшен, починається стрілкотня, починається кураж, починається все таке. Типа, по словам, якщо це все описувати, це буде так красочно, так хорошо, але на самом деле, ну ні. Коли ти осознаєш, що ти пройшов, або де ти там побував, або з чого ти вийшов, ти так задумуєшся і бася, типа, мене ж могли забаранити. Да, типа, блядь, прикольно, охуєть. Вот. Цей страх, це саме про страх залишитись там? Та ні, ну при чому залишитись? Рано чи пізно ми всі забаранимося, ну давайте чесно. Тим більше з цією війною, типа, ну, рано чи пізно наступить момент кожного, що типа, ну, від цього ніхто не застрахований. Ми з вами можемо сидіти зараз тут, і типа, ми не застраховані ні від ракети, ні від шахіда. От, типа, просто треба прийняти цей фактор. Страх того, що ти ну, не зможеш нічого зробити. Страх того, що, ну, я не знаю, якщо ти навіть забаранишся, то це все буде впусту. Страх. Це просто страх. Ну, ти йдеш туди, там, де в принципі все страшно. Тобто ти йдеш, ти працюєш зі своїм страхом, і ти просто робиш шаг за шагом, кожен отак от, маленьку ступенечку. Страхи у всіх різні. Ну, це основна емоція на полі бою, і якщо ти вмієш з нею боротися, то все буде чітко. Як ти борешся? Бля, ну якщо чесно, у мене на броніку, коротше, є маленький медведик. Він пройшов зі мною всі бойові. Мені подарила його доволі близька людина. І от коли мені прям піздець як стрьомно, прямо очко зжимається. Стоїть його так от взяти руки, потеребити, все якось проходить. Ти згадуєш, що типу, ну треба робити, за тебе цю роботу ніхто не зробить. А що в тебе на руці? Браслетик. Це який це якраз період Харківської кампанії першої. Ми були в Шевченково, і один дитина підбіг до мене, подарив мені таку в'яжучу ниточку, сказав, що це на удачу, я йому подарив шеврон. І от з тих пір я таскав. Я взагалі типу, не суєвірний чоловік, але типу, свій талісман, цю штуку не знімаю з руки. Знаєте, війна була в усій Україні, я не пам'ятаю, хто це казав, рівно тоді, коли ходили до Києва. Тоді був от максимальний приток націоналізму, патріотизму і такого іншого. Тоді люди хотіли щось з ними робити. І от в цей момент, коли ти там після цього всього узнаєш, що відбувалося в той же самий Бучі, Ірпіні, Маріки. У мене з Маріка друг виїхав, який розказував про события заходу там туди в красках. Но мені це все не подобалося. І от багатьом кому це все не подобається. Багато хто прийшов їм дати пізний відповідь, щоб типу, успокоїлися. Один з цих нюансів – це діти. Із-за цього, в принципі, стоїть боротися. Якщо там багато хто не знає, як себе заставити воювати, то подумай, якщо в тебе був син, і прийшли до тебе додому, і просто там зрешетили його, або там поіздівалися над ним перед тобою. А як ти прийшов? О, бля, це взагалі забавна історія. Коротше, я працював барменом до повномасштабної війни. І от останній робочий день, 23 февраля, мы с моими коллегами на работе собираемся, я говорю, бля, пацаны, будет война, по-любому будет движуха, я вам отвечаю. Там уже все новости гудели про то, что там Пыня поддерживает банановые республики и тому подобное. Я приезжаю домой, там, занимаюсь своими делами, и вот в 4 утра, скажем так,
Меня отрывают от одного прекрасного дела взрывы, которые я слышу за своим окном. Я начинаю одеваться, выхожу на улицу, смотрю, у меня сосед Никитос, он у нас сейчас в Ульфе медик. Смотрит на меня, говорю, братан, походу началось? Он говорит, да, пошли кофе попьем. Пошли. Вышли, попили кофе. Я на тот момент отправил свою бывшую девушку, скажем так, к родным. Сам попытался застать киевскую движуху. Походил по военкоматам. С 3 военкоматов мне сказали, типа, ну у тебя нет военной службы, мы тебе позвоним. Я нашел какое-то там дырявое ТРО, пришел, говорю, давайте мне оружие, я готов, типа, защищать нашу страну. Мне сказали, типа, ну вот оружия пока нет, надо походить там, попатрулировать. Я понял, что это гнилой движ. Вспомнил, что у меня в этом подразделении уже длительный период времени находится мой близкий друг. Я ему позвонил, говорю, я собираю раму, еду к тебе, мы собираемся и уезжаем. Он говорит, да, конечно, приезжай. Я приехал, потом, ну, какого, 24-го все началось, грубо говоря, в 20-х числах марта я уже был в Днепре на подготовительной базе. Панове, нагадую, блядь, 15:30, блядь, зберігаємо, сука, гігієну в радіоефірі, блядь. Це перший твій досвід бойовий, я правильно розумію, ти в АТО не брав участь? Не. Я... Песня есть такая, простите меня, мужички, за то, что не было в АТО. Вот. Пока было АТО, ну, знаешь, я относился к разряду людей, которые, вот, типа, ну, вот у нас это есть военный конфликт, но пока что, типа, ну, наверное, мне не время. Я сидел, типа, дома, работал, занимался спортом. Да. Я был в разряде вот этих типов, которые держат экономический фронт, короче. Но потом, когда они пришли, я что-то так собрал раму, думаю, это нихуя себе, вы что гоните? Надо собираться. Все. Просто для мене ця двіжуха запам'яталась тим, що, ну, блядь, ну це був прям екшен. От прям екшен, до якого там багато хто рвався і так далі. Ти почувствував війну во всій її красі. Ну, пах-пах, перестрілки, прильоти, штурмові дії. От, типа, я навіть не знаю, як об'яснити. Такий солдатський екшен, солдатський двіж, грубо говоря. У них зараз тут дуже багато, скажімо так, живої сили, якою вони постійно тебе втомлюють. У них тут дуже багато вогневих засобів, в принципі, всього, що тільки можна. Тобто тут я стикнувся з використанням FPV-дронів, взагалі звичайних дронів, і вони тут їх курсують, прям дуже хорошо працюють каруселями, вплоть до того, що прилітає один дрон, щось скидує, тільки влітає, підлітає слідуючий. У них інтенсивність завжди на вищому рівні, тому що у них дуже великий чоловічний ресурс і дуже багато м'яса. Тобто, я б не сказав, що там інтенсивність супер зашкалює, або інтенсивність нульова, вона завжди така була. Я пам'ятаю, це все ще з Бахмута, з смішних штурмів Вагнера, грубо говоря. Тут тенденція, в принципі, та сама. У них є підрозділ Штормзет, який базується на основі ЗЧА, грубо говоря. Ну і от вони цим зачем то продавлюють, поки не підійдуть їхні там контрачі, або їхня регулярна армія і тому подобне. Тут прям так, щоб описати, що заходить регулярна армія там, після ЗЧА їхнього, ну це трошки не так. Вони ЗЧА намагаються нормально штурмувати, просто виснажують. Вони так само, коли вони в ЗЧА закінчаться, у них будуть йти обичні мобіки. Ну да, у них в підтримку цього всього в кінці, в будь-якому ітогі, зайде регулярна армія, яка буде вже вести, скажімо так, бойовий амфітеатр з полууставшими солдатами, які знаходяться на передовій. В обороні стоять, як пише книжка, набагато легше, ніж бути в нападінні, тому що соотношення сил оборони і нападіння должно бути, по-моєму, 1:3, якщо я не ошибаюсь, або 1:5. От. Поки що справляємося, ну да, люди втомлюються. Чоловічний ресурс, хочеш не хочеш, а у них він набагато більший, ніж у нас. У нас по факту набагато менше. І от саме, наприклад, печальне, що може случитися, це те, що ми просто закінчимося. Типа, так як наш підрозділ вважається добровольчим, тенденція набору людей з кожним там набором стається менше і менше, тому що, ну, блядь, цивільне населення стомлюється від війни, і всі мужики, скажімо так, у которых есть яйца, начинают их прятать и говорить, что они не созданы для войны. В этом понятии, как по мне, типа, никто из нас не был создан, просто, типа, ну, если у тебя есть яйца, ты посмотрел такой, типа, яйца есть, надо собирать раму и идти воевать. Воевать в любом случае будут все. Ти зараз на посаді бойового медика.
Ти не просто надаєш допомогу, а й в принципі береш участь в контактних боях. В піздячки? Так. Да, звісно, беру. Ну, типа, може б я так і не робив, якщо б ми не заходили в штурмову роту в складі нашої групи. І тоді, типа, я, може, виконував обов'язки бойового медика, але коли ти заходиш в штурмову роту в складі групи, в якої ти там довгий період часу готувався, ну, в будь-якому випадку ти підеш з ними, тому що це, ну, блядь, це мої пацани. Зараз там 3 дуже близьких мені побратима являються 300-ми. От, я з ними постійно підтримую контакт, їх дуже сильно не вистачає, але типу, якщо б мене не було біля них, як би я себе тоді чувствував. І за це приходиться йти своїми ножками, куражитися вместе з ними. Типу, так от. Командир розказував про штурм 19.07, по-моєму. То я ж кажу, це була така прикольна двіжуха, яка запомнилась мені дуже сильно, тому що там було все. Приїхали ми, значить, я не буду називати місто, де це все там, ми базувалися і так далі. Приїхали ми, скажімо так, на точку, і нам от кажуть, пацани, завтра штурм. Ми такі, ну, типу, ха-ха, класно. Там поїхав замком взводу і взводний на доводи плана, приїжджають, розказують, там все, де хто должен стояти, балакають, ну все, пацани, завтра в 7 ранку підйом, їдемо туди. Ну, ми ж там, типу, без задніх мислів полягали спати, проснулись. Зібрались, пересчитали БК, мухи взяли. Ну, коротше, підготувалися, поїхали туди, приїхали на місце. Ну, якось такого, типу, як от прям паніки, либо ощущення того, що зараз буде штурм, ну, ні в кого не було. Ну, типу, ходили, шутки шутили. Приїхали вже в точку, де це все починалось, розходились там по, скажімо так, бліндажам для отчету времени, коли буде почало движухи. Подождали, і от страх проявився тоді, коли ми сідали, бать, в Спартани. От тоді було прям стрьомно, тому що ми грузились по скільки, по 5 чи по 7 людей в Спартан, внутрі, в повному БК, з рюкзаками. А в цей момент ти розумієш, що ви там як банки, ну, як сільотка в банки. Там, типу, ну, місця немає взагалі, прям від слова зовсім. І ти їдеш, коли до цього ми там всі куражились, ха-ха, хі-хі, шутки травили, то тільки сіли в Спартан, одразу з'явилась гробова тишина. Нас ще так поділили, що я, як бойовий медик, був старшим групи, за мною був побратим мій Рам, це якраз мій напарник, скажімо так, з моєї двойки. І нам дали задачу контролювати правий фланг при вигрузці, тому що з лівого флангу був окоп, наші хлопці повинні були його заштурмувати і зайти в нього. А ми повинні були контролювати правий фланг і дивитися, щоб не підходило. І от сідаємо, їдемо, тишина гробова. Єдина мисль, яка вітала в воздухі, чи доїдемо, чи ні. Я так відсів, як зараз пам'ятаю, і облокотився об одного з своїх побратимів. Отут сидів Рам, тут сидів міньор десь. І, коротше, отак от на нас лежав ще один тип. І нам же ж треба було з цим всім вигружатися. І от ти їдеш, думаєш, ну все, типу, баста, лози, приїхали. Ну потім почули фразу «десант». На десанті викинули одного, другий вигрузився, третій вискочив я. Спочатку ти іспитуєш дуже велике непонімання, тому що розбор там, ці самі задачі, там, і в принципі розбор всього штурму, він відбувається на планшеті, і тобто ти не бачив місцевість, в якої ти будеш висаджуватися. Ти виходиш і бачиш, тут сосни, коротше, стоять сосновий ліс, ти починаєш дивитися в окрузі і розумієш, що типу, блядь, ну це щось взагалі не те, що було на планшеті. Ну нічого, швидко, благодаря Раму, ми скооперувалися, в принципі, поняли, що нам треба робити, вистрілились в бойовий порядок і почали потихеньку підходити до їх СПшок. З лівого фланга вривався у нас Кіпа. Наш самий головний рекс, він вривався в окоп по 2 мухи, це ж Кіпа і місний.
означати дві мухи? Муха це РПГ-22 або 26, якщо я не ошибаюсь. Це ручна противотанкова граната. Ну, танку вона нічого не зробила, із-за цього її краще використовувати проти піхоти там, і тому подобне. Він урвався в окоп по дві мухи, теж залетіли блістяще. Ми потім з правого фланга, коли вже зайняли окоп, потягнулись коли наші пацани зайняли окоп з правого фланга, ФСПшок підтягнулись до окопа, тому що у мене виникла невелика проблема. Бах, в ту сторону! Приказ демократии. В ході там перепалки підходить, кричать там, типу, здавайтесь. І мене почало клинити. Ну, у нас там були контакти 10 метрів з ними. Тобто ми з ними перекрикувалися, ми з ними общались. Там в кінці, коли ми вже виходили, якийсь ГРУшний офіцер кричав моєму побратиму: «Хохол, здавайся в плен, даю слово, бить не буду». В ответ был послан нахуй, наверное, обиделся, и вот как-то так. То есть мы их очень хорошо слышали, они очень хорошо слышали нас. Пришлось немного пообщаться, и вот так вот. Ну, короче, мы с СПшек оттянулись к окопу, потому как, когда они начали делать первый накат на нас, после того, как мы заняли окоп, у меня МК нахавалась песка. И она просто заклинила, то есть она перестала стрелять. И, грубо говоря, с СПшки из 4 людей стреляло 2 автомата, на нас шло, по-моему, 5 Они шли за деревьями, я их толком не видел. Мне правый дал команду оттягиваться, мы потянулись к окопу, быстро почистили лемки, заняли оборонные рубежи. Я как раз стал в двойку с своим побратимом Рамом. Ну и там уже все, там дальше бой, чистка автомата, бой там где-то 300-й, где-то то, где-то все. Я знаю, що там була якась історія зі складною евакуацією поранених. Вака, в принципі, там спустя определенный період времени не було. За те, що наш ВАК, якщо під'їжджав, там Спартан, зайняли, скажімо так, оборонний рубеж в Зеленки, і вони бачили, як Спартани як заїжджають, просто їх розстрілювати починали. Щоб типу, не повредити всю евак-групу і не забаранити усіх, була прийнята команда не давати евак. От. А що робили з пораненими? Легкі поранені залишились з нами, вони потім повиходили тяжелі. Ну, був випадок доволі сумний, коли тяжелий 300-й став 200-м. Він дійшов прямо в окопі із-за того, що не було можливості витягнути оттуда його тоді. Не було можливості вивести евакуацію, тому що якщо ти, в принципі, навіть до Спартана на евак почнеш його нести, ти будеш нести його в повний рост. А, скажімо, була така ситуація, що, грубо говоря, знаходиться окоп, а коли вже отак. Тобто нас питались взяти в кільцо, і ввечері почти у них це вийшло. Точніше, вже вночі. Як все закінчилось? Ми вийшли. Не всі, але вийшли з боєм. Взагалі смутно пам'ятаю события окончання цього вечора, тому що воно якось так отрывками. Помню фразу, яку крикнув Весний, запригують в СПшку. Почали всі оттягуватися, затрьохсотили мого друга побратима Кіпу. Йому пуля попала в лицо, вибила лівий ряд зубів, повредила ухо. От. І от саме страшне, мабуть, за той момент було бачити його, коли він йшов до мене, бо я його місце не відправив до мене, щоб я надав йому допомогу. І перша фраза, яку я почув від нього, я походу умру. Це було, дійсно, страх навіть не за себе, страх за нього, страх за те, що ти не можеш нічого зробити, то, що темно. Але, коли ти згодом дивишся характер його поранення, я його відкинув до ще одного нашого побратима, сказав, все, уйобуй з окопа. Потім місцевий срізав тіпа, який в нього вистрілив. Почали підтягуватися до нашого окопу, почали запригувати, їх закидали гранатами. Там, по-моєму, 3 чоловіка одразу забаранилося від 2 чи 3 гранат. І ми постійно почали відтягуватися з окопа під хаотичне розбрасування гранат в сторону вони не могли витягнутися і відкрити його. Ну, були потери при відході. Мій ще один побратим Рам схлопотав шальну пулю, скажімо так, слава Богу, що вона пройшла по касательній, влетіла йому сюди в плече і вийшла, грубо говоря, тут біля шиї остановилась і отак от торчала. А ти
в таких випадках який пріоритет? Відстрілюєшся чи надаєш допомогу? Як ти повинен? Сложно сказати. Дуже сложно сказати. Тому що це все залежить від того, наскільки тяжело ранений чоловік і що взагалі відбувається навкруги. Просто був момент з 300-м, який став 200-м, що в момент, коли я надавав йому допомогу, були накати, і не було можливості далі йому надавати допомогу, тому що в пріоритеті стоїть, в принципі, весь окоп і вся грядка наша. І якщо там один ствол зараз уйде, грубо говоря, з рубежа, на якому стояв я, то є вероятність, що йдуть ближче, або прибіжуть на лівий фланг і почнуть заходити з обох флангів, щоб взяти нас в кольцо. Тобто це кожен раз вибір. Да. Як твій побратим Кіпа? Все нормально зараз. Слава Богу. Скоро поїду в відпуск, дуже хочу його побачити, дуже сильно з ним скучив. Вертушки, 120-й. Ось я перший раз познайомився на 19 числа з їхньою движухою, яка називається Васильок. Це 82-й міномет, який там 4 заряди б'є. Така неприятна вещь. Вона прям дуже сильно неприятна, тому що отак от ложиться, скажімо так, ковриком прямо біля тебе, і вона на моралку дуже сильно давить. А так б'ють абсолютно всім. Починає от там 82-го, закінчує 152 вертольотом, градом. Не знаю, не бачив, от лично по мені ще не били тільки касетами, мабуть, їхніми. А ми як відповідаємо? Їбать, всім теж що є. От я побачив на цьому напрямку, як працюють касетні боєприпаси. Це дуже красиво. Прям. Екстаз такий, коли ти розумієш, що це б'ють твої і б'ють по ним, а б'ють вони, грубо говоря, там в сусідню посадку, і ти наблюдаєш за цією всією движухою, і іноді навіть чуєш їхні крики, думаєш, класно, класно. Побільше в таких движухах. Побачив, як працює Леопард. Тобто у нас теж є там дуже багато нашої, скажімо так, техніки, які дають нам партнери, зараз працює на цьому напрямку, але хочеться більше. Хочеться більше, тому що у них потенціал використання арт-боєзапасів і, в принципі, артилерії намного більше, ніж у нас. Я чула взагалі таке, що вони можуть чисто на, щоб тиснути морально, просто лупити, і навіть не прицільно. Да. Таке теж часто буває. Вони там, якщо бачать якусь цель, то підводяться, а так то вони просто беруть твій квадрат і починають його роз'єбувати. Там двоє суток його роз'єбують, і на другі сутки починається штурм. А ти вже сидиш такий, пизда, коли це все закінчиться. Присходься, правий. Святий там! Щоб зараз подивитися по навчальним центрам, то тенденція молодого населення країни, яке здатне більш-менш вивозити всі навантаження, які на нас йдуть, воно зменшується. Тобто, якщо там з першого набору прийшли пацани з моєї групи, які там возраст від 20, грубо говоря, до 30, то зараз я смотрю, к нам приходят мужики, которым там уже 40 лет, 45, им прям тяжело. То есть они прям не всегда справляются. Я не говорю, что мы иногда, тоже бывает, не совсем справляемся, но они прям, им прям тяжко это дается. То есть, особенно когда они одевают, если там мы потратили на свою экипировку довольно-таки много денег, и там мы носим облегченные плиты, чтобы быть более мобильными, ходить с большим комфортом. Там у нас стоят боковые камербанды, то они ходят в том, что им дало ЗСУ. И, это тяжело. Я одевал эти броники, это мобильность в нуле. Да, это какая-то хорошая защита, говорят, но, это не мобильно. На штурме надо быть мобильным, тебе надо постоянно двигаться, тебе надо постоянно в движении. Потому как есть золотое правило, хорошему стрелку хватает 3 секунды, чтобы выцелить ростовую мишень. Вот у тебя каждых 3 секунды есть, чтобы перебежать с укрытия в укрытие, чтобы сделать какой-то маневр и тому подобное. А скільки коштує ця мобільність? Дохуя. Прям очень дохуя. Но я в себя вбухал уже около 130-140 тысяч гривен. Я уже себя вбухал, потому как у меня постоянно все. Одежда это другая каста. Вот этот костюм, я купил себе тоже сам, 6800 он стоит.
Боевые штаны стоят намного дороже. Типа, можно жить на то, что тебе дает власть, ну, типа, не власть, а держава. Но, блин, ну воевать тоже надо с комфортом. Почему я должен, типа, убиваться в каких-то тяжелых штанах, там, бегать, когда мне неудобно, вот, если я могу потратить на себя деньги. Ну, типа, на войне есть... Ну, тут есть, короче, хороші, скажімо так, емоції. Хотів би їх пережити ще раз, не факт. А що Ну, це за емоції? Ну, от я не знаю, як прям отак от об'яснити. Ну, угар, кураж. Коли ти з пацанами там приїжджаєш з виїзду, всі такі на емоціях, на запалі. Ну, є хороші емоції, є хороші воспоминания. Я, типа, наприклад, ну, лучше днюхи, чим тут, я ще не разу не празднував. Тому що тут все по-настоящему. Тобто тут всі іскренні раді, що там в тебе днюха, либо іскренні раді твоїм там каким-то успіхам і тому подобне. Ми коли тут з тобою виставляли локацію, я там з операторкою нашою Олею розмовляла і вживала слово герой. Ну, маючи на увазі, це професійний сленг, типу ми так називаємо там тих, з ким ми Ну, спілкуємося. я не вважаю себе героєм. Ну, це трохи про інше, але я зрозуміла, що тебе стригернуло слово герой в сенсі, типу, як там умовно, герой війни. Чому так? Ну, я не вважаю себе героєм. Я просто роблю, ну, типа, я отношусь до цього всього як до роботи. От я раніше працював барменом, це була моя робота. Зараз я працюю там чуть в другій сфері, але це теж просто моя робота. Плюс мене тригерить із-за того, що є дуже багато військових, які, ну, скажімо так, по-русски це звучить як позорять честь мундира. Тобто, які там приїжджають додому, починають казати да я і тому подобне. Ти там був і так далі. Ну, типу, бля, чувак, всім похуй. Всім похуй, де ти був, де ти і що ти робив. Я знаю це по своєму опиту. Тому що цивільному населенню не завжди цікаво, що ти військовий, у них чуть інші проблеми, і у них чуть інше життя від нашого. І це факт. Це обурює тебе або засмучує? Ну, та ні, я ж зробив свій вибір піти на цю роботу. Чому мене це? Мене обурює, що люди розслабилися. Люди розслабились, люди слухають зомбоящик, люди вірять в те, що у нас все заєбісь, все чітко, ахуєнно, а по факту люди закінчуються. Ти сказав, що не вважаєш себе героєм. А кого вважаєш? Чи народжується війна? Да Вінчі. Да Вінчі. Да Вінчі. От для мене це герой. Для мене це людина, на яку не то, що треба рівнятися. Це людина, яка вела нас всіх за собою. От він віддав цій країні, цій нації геть усе. З самого початку і до самого кінця. А це герой. Це Щегол з Бешкетників Сірка. Це герой. Типу, герої є. Але, от вони по дійсності герої. А отак от кожного військового називати героєм, це обезцінення цієї фрази. Я просто звичайний військовий, який робить свою роботу. Дякую тобі за це. Так. Ми так стали свідками теж однієї розмови. Навіщо ти обрав свою фотографію в ЧБ і залишив для своїх побратимів? Бля, коротше. От я, смерть це взагалі грустна тема, але я такий чоловік з юморком, і я вважаю, що чорний юмор, він як ноги американських солдат. Вони либо є, либо їх немає. От. І там, коли я бачу определенні некрології, мене трохи розстраює, що фотографії там не завжди удачні. За цього я зарані підійшов, сказав, якщо я забаранюсь, либо мене забаранять, от є фотка, пожалуйста, поставте її. Ну, охуєнна фотка, я там охуєнно вигляджу з улыбкою, все чітко, люди будуть дивитися і радуватися. Будуть розуміти, що, блядь, якийсь грустний, вони тип забаранився, куражний, нормально. Складається враження, що ти так дуже просто і смішно ставишся до смерті, яка насправді тут прямо ходить. Давай так. Якщо я буду грустити із-за смерті, із-за того всього, що тут побачив, дуже швидко тронеться твоя менталка. Перші 200, з якими я столкнувся, вони були на Бахмуті, вони прям сильно підшатнули. Прям дуже сильно. І за цього ти розумієш, що реагувати на смерть отак, боже, я її боюсь і так далі, не стоїть. Лучше відноситися до цього з юмором, знаєш, якось воно тоді простіше для осознання. Я можу спитати, чи не боїшся ти, що коли все закінчиться, коли ми переможемо нарешті в цій війні, оці от емоції, які зараз гумором подавлюються, зіграють якийсь жах?
Я про це навіть чесно не задумувався. Ну, я не знаю, що буде тоді. Може, мене вже тоді не буде. Знаєш, кем ви бачите себе через 5 років. Я себе вижу через 5 років в землі, блядь. От. Ну, я не знаю, що буде. Я впевнений в тому, що дуже багатьом військовим потрібна буде кваліфікована допомога, що потрібні будуть там рехаб-центри, які зможуть ввести військових знову в суспільство. Тому як, складно. Я помічаю, що смішки смішками, а там дуже часто я можу зриватися на своїх близьких людях. Тобто мені може позвонити сестра, а в мене погане настроєння, або якесь друге движення починається, я просто починаю кричати. І за це я стараюся зараз стаканити себе подальше від серйозних розговорів. Такий тип з юморком. Ти втомився? Скажи чесно. Давай так. От втомився як? В плані фізично, морально, Взагалі. духовно, я не знаю. Хотів би я поїхати десь на Мальту і це все не бачити. Так, да, хотів би, але поїду після цього всього, коли це все закінчиться. От. Втома, вона приходить. Це факт. У людей вона є. Поки що ще сиджу у формі. Ще можу, значить, бачити. Але плануєш відпустку? Звісно, планую. По-любому планую, дуже хочу. Це буде смішно, але дуже хочу поїхати в басейні поплавати. Прямо в басіку, либо поїхати десь просто в гори віддохнути. Розібратися наедине зі своїми мислями і тому подобне. Як-то так. Потім ще там продовжують. Давно не був вдома? Повномасштабці. От після цього штурму, дивись, дома де. У мене по факту зараз мій дім це, по суті, мої пацани. Зараз там частина мого дому знаходиться в Житомирській області, частина дому знаходиться в Києві, частина взагалі знаходиться в горах. Тому що, дім це поняття абстрактне. От я себе вдома почуваю в своїй групі, коли вона вся в зборі, коли вся грядка разом. Тоді, в будь-яких условиях як вдома. А так, то був у себе на родині, їздив до сестри на своє день народження. Якраз після двіжухи. Мене відпустили на 3 дні. Я з'їздив, побачився там. Таке. От, а до цього скільки? Якщо не брати цей промежуток, якщо приїжджав, то місяця 4, мабуть. Десь так, плюс-мінус. Теж дома, там в Києві, або там в Радомишлі, або там ще десь в Львові, в будь-якому другому місті. Сложно знаходитися, коли немає своїх поруч. Я коли приїжджаю в відпуск, постійно якось вже привикли за все це время. Те, що ми грубо говоря, постійно в місті, ми хаваємо з однієї тарілки і так далі. Ти коли приїжджаєш в відпуск, ти якось всі плани отодвигаєш, і в тебе навіть в відпуску ти тусиш постійно зі своїми побратимами, тому що тобі максимально комфортно. А немає якогось остраху зіштовхнутися там в цивільному світі з нерозумінням, з питаннями, для чого ти це робиш, з якимось несприйняттям, з економічним? Да, боюсь. На самом деле боюсь, тому що я не знаю, як це об'яснити, я боюсь, що я вспилю дуже сильно і будуть последствия. А я последствий не хочу, особливо з цивільними, тому що потім почнуть пиздити, це воєнні, дохуя собі дозволяють і тому подобне. Боюсь. В принципі, отношусь до цього нормально. Слава Богу, у мене залишились друзі на цивілки, хороші друзі мої, яких я дійсно теж можу назвати братами, які відносяться до класу людей, які дійсно піднімають економічний фронт. От. І вони мені тут дуже сильно допомагають. Коли до них приїжджаю, то вони мене стараються ограждати від жорстокості цивільного населення, від того, що воно там віддихає, до того, що війна у них закінчилась і тому подобне. Що має розуміти це цивільне населення, щоб такої прірви, коли ви приїжджаєте, навіть в відпустку на 10 днів, не було? Що війна все ще йде. І що не все так гладко, як рисують різні лічності. 2-3 неділі і Крима не буде поки що. Це дуже тяжело, тому що і це все треба буде проходити своїми ножками. І якщо вони навіть свято в цьому впевнені, вони свято вірять в те, що цим літом ми повинні були вже бути в Криму. Такого не буде. Це дуже тяжелий путь, який просто так швидко не пройти. Якщо ти хочеш, щоб це случилось, прийди і поможи. Прийди, поможи,
лишні руки ніколи лишніми не бувають. Ну, коротше, взагалі я працюю в криптовалюті. А як тут? А тут це так, хобі. Я не таксист, у мене свій бізнес. Да, я работаю в криптовалюте, все дела.